Ну і, власне, президент України відреагував на обстріл Миколаєва, який стався ось буквально не так давно. Влучання в дитячий майданчик поблизу звичайного будинку. Фотографії ми публікуємо з телеграм-канала президента. Вони, друзі, вражають своєю... своїм горем і черговий розбитий будинок, і тіла. Так, зрештою, президент повідомляє, що станом на цей час відомо про 5 поранених людей, 3 людей убиті цим ударом, зокрема і дитина. Мої співчуття рідним і близьким, написав президент. Росія щодня доводить своїм терором, що тиску на неї замало. Таке знищення життя має бути зупинені. Потрібні нові рішення на підтримку нашого захисту, і Росія повинна відчути силу світу. Вбила дитину, так, повідомляючи, це хлопчик, йому приблизно десь 10 років.